Нам розказують про те, що ми маємо якнайшвидше закінчити цю війну. На жаль, це не від нас залежить. Це залежить від Путіна. Тому що ця війна через російську зброю і російські війська на Донбасі. І через бойовиків, яких підтримує Росія. Тому ця війна може закінчитися в один день з двох причин. Або ми піднімемо руки і здамось, а цього, я впевнений, ніколи не буде. Українська нація так не зробить і нікому не дасть так зробити. Або ця війна може закінчитися за один день, так само, коли Росія виведе свої війська і дасть можливість нам відновити контроль за міждержавним кордоном. Угу. Щодо можливих виборів на зараз окупованій території Донбасу, є формула Штайнмайера, є мінські домовленості, в яких передбачено спочатку вибори, потім контроль за кордоном. На цих умовах відбулася, і обговорюючи саме цей порядок виконання, відбулася зустріч в Парижі 9 грудня, а зараз ми чуємо від команди, яка працює в Мінську, що треба переглянути порядок виконання. Спочатку те, що ви кажете, кордон, контроль за кордоном, і лише потім вибори. Чи за таких умов і, можливо, таких кардинальних, радикальних наших заяв з боку учасників Мінської групи, чи не під загрозою зустріч нормандської четвірки в Берліні? Вимоги про перегляд Мінського меморандуму – це дуже правильні вимоги, які сьогодні висуває Україна. Одразу після того, коли президент Порошенко підписав ці Мінські домовленості, наша команда, радикальна партія, наголошувала на тому, що вони є антиконституційні. Більше того, це домовленості, які підписані під тиском Німеччини, Франції і Росії, де спочатку передбачається політичний процес, вибори, і тільки потім виведення військ і відновлення контролю за кордоном. Неможливо проводити вибори на території, яка окупована. Тому ці вимоги про перегляд Мінських домовленостей, які висуває сьогодні Україна, дуже правильні. Єдина проблема, що Росія ніколи не піде на виконання цих вимог. І наші партнери, думаю, так само. Хоча одразу після нормандського саміту в Парижі німецький канцлер Меркель говорила про те, що Мінські домовленості можуть бути переглянуті. Дуже хотів би, щоб вони були переглянуті. Неможливо проводити вибори на окупованій території. Я не бачу жодного шансу для проведення справді вільних виборів у цьому році. Усі, хто розказують про те, що до кінця року чи в жовтні разом із місцевими виборами в Україні можна провести вибори на Донбасі, це люди або взагалі не розуміють природи виборів, що ці вибори мають бути вільними і демократичними, або навмисно обманюють власних громадян чи своїх міжнародних партнерів. Тому що, давайте згадаємо, та ж Німеччина. Перші вибори в Німеччині відбулися через 5 чи 6 років після Другої світової війни. А до цього була програма денацифікації. Частина Донбасу, яка сьогодні окупована і заражена вірусом ненависті до всього українського, до української мови, до українського прапору, до української державності. Результат цих виборів апріорі зрозумілий. Це і є план Путіна – провести вибори, а насправді не вибори, а намалювати результат, як було з референдумом в Криму. Тому я не бачу жодного шансу провести ці вибори. Якщо українська влада піде і організує фейкові вибори на Донбасі без відновлення контролю за кордоном, без складення зброї, без десепаратизації, щоб звільнити Донбас від вірусу сепаратизму, це означатиме одне, що ця влада у змові із Кремлем. Олег Валерійович, але ви кажете, через 4 роки проводилися вибори в Німеччині. Був підписаний акт про капітуляцію Німеччини. Тут трохи інша історія. Там їм не дозволяли проводити вибори. Правда ж? Там просто порівнювати зараз не зовсім доречно з ситуацією, яка зараз на сході нашої держави. Не бачу жодних недоречностей. Я абсолютно впевнений, що посилення тиску на Росію, збільшення санкцій проти Росії, українська армія посилення української економіки – це ключ до нашої перемоги. І я впевнений, що всі ми з вами доживемо до того чудового часу, коли Росія прибереться з нашого Донбасу і з нашого Криму.